За 40 років відділення греко-римської боротьби у долині підготували чимало спортсменів, відомих в Україні і світі. Ну, підготували декілька десятків майстрів спорту Радянського Союзу і України відділення. Підготовлено 2 майстри спорту міжнародного класу. Ну і мій син, тож учень, який теж був володарем Кубка світу, чемпіоном Кубка світу, дворазовим призером, триразовим призером чемпіонатів Європи різних років. І призером чемпіонату світу, учасником, ці учні були в Олімпійських іграх в Пекіні, в Лондоні. І зараз Саша готується до Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Нинішніх вихованців школи тренер теж налаштовує на перемогу. Я завжди налаштовую, коли учні беруть школу, що це є важкий вид спорту, що це є спорт сильних і мужніх. І для того, щоб це престижний вид спорту, як для мужчини є. Для того треба працювати, трудитися, і тоді успіх буде твій не за горами. Хочу порадити молодим спортсменам і борцям, це великого терпіння, бо в боротьбі і в житті треба дуже сильно терпіти, і це терпіння і труд все перетруть. І вони покажуть результат, який він сподівався отримати від себе або, ну так говорити, від цього світу. Цього разу долиняни теж гідно виступали у турнірі, у якому взяли участь борці з Тернопільської, Львівської, Житомирської, Волинської, Закарпатської та Рівненської областей. Прекрасний захід, приурочений 40-річчю школи греко-римської боротьби на Долинщині. Одна з самих сильних, самих старих, досвідчених шкіл. На сьогодні відбувається масштабна подія 40 років. Боротьби. Я хочу привітати всіх випускників, всіх тренерів. Це велика праця. Побажати їм щастя, здоров'я, фарту, щоб фарт у їхньому житті їхав по їхній стороні. І щоб все, що вони запланували, всі вершини, які вони хотіли подолати, у їхньому житті були подолані. По завершенні триденних змагань було визначено переможців. Спортсменів відзначено кубками, медалями та грамотами. А на сцені будинку техніки нагороджували кращих випускників школи. Також за вагомий внесок у розвиток спорту від імені міської та районної влади подяки було вручено спортсменам, тренерам та викладачам школи.